Сімейна кав'ярня Джамали TAKAVA постраждала через прильот російської ракети 10 жовтня в Києві на вулиці Жилянській, 75. Вибуховою хвилою в закладі вибило панорамні вікна, битий посуд, пошкоджені лампа та барний стіл, підлога, електронні прилади та розтрощило огорожі всередині кафе. Наразі заклад на Жилянській, 75 тимчасово не буде працювати, але як і кожен українець, ми переживемо це разом. Усе відбудуємо, вистоїмо та переможемо кляту русню. Йдеться в дописі закладу в Instagram. В той день вийшло 7 людей на роботу. На щастя, ніхто не постраждав, так як всі були у сховищі. На сьогодні, 12 жовтня, кав'ярня відновила свою роботу.